Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості природи Тихого океану. Що тобі відомо про Тихий океан? Тихий океан – найбільша частина світового океану. Окремі його ділянки між островами, виступами – суходолу – це моря, які мають свої назви – японське, філіппінське, берингове тощо. Знайди та покажи на фізичній карті півкуль на форзаці першому Тихий океан та визнач, у яких півкулях Землі він розташований і які материки омиває. Більша частина Тихого океану розташована в західній півкулі, обабіч екватора. Тихий океан омиває береги Північної та Південної Америки, Євразії, Австралії. Тихий океан – це найглибша частина світового океану. Його середня глибина становить 4300 метрів, а найбільша – 11 022 метри. Над Тихим океаном часто утворюються урагани. Це сильні штормові вітри, які супроводжуються сильними зливами і величезними хвилями на поверхні води. Урагани завдають великої шкоди та руйнувань прибережним районам та островам. Чи підходить цьому океану назва Тихий? Яку назву ти б дав або дала цьому океанові? Перша назва Тихого океану була Великий. Проте в 1520 році впродовж трьохмісячного плавання водами Тихого океану кораблі мореплавця Фердинанда Магеллана не потрапили в жоден шторм. Тому Магеллан назвав цей океан Тихим. Тихий океан здебільшого розташований у помірному та жаркому поясах. Температура поверхневих вод Тихого океану, які нагріваються сонячними променями, змінюється від плюс 27 градусів за Цельсієм поблизу екватора до 0 градусів за Цельсієм і трохи нижче на півночі. Причиною цього явища є зменшення нагрівання водної поверхні від екватора до полюсів. На великій глибині, куди не потрапляють сонячні промені, температура води становить приблизно плюс 2 градуси за Цельсієм. Узимку лише північні окраїни Тихого океану вкриваються кригою. Рослинний і тваринний світ Тихого океану надзвичайно різноманітний, оскільки температура води в цьому океані коливається від теплої до холодної, то тут і є умови для життя різноманітних живих організмів. Рослинний світ Тихого океану представлений бурими та червоними водоростями, які місцями утворюють зарості. Ростуть вони в прибережних водах, куди проникає сонячне світло. На глибині понад 100 метрів рослинність майже відсутня. Буру водорость ламінарію, яку ще називають морською капустою, уживають в їжу і використовують для виробництва ліків. У Тихому океані живе багато видів риб, звірів та представників інших груп
тварин. Прибережні скелі океану заселені птахами, зграї бакланів, пеліканів, мартинів, буревісників, кайр. Чистики полюють на рибу, якою вони й живляться. Розгляньте, будь ласка, тварин, які живуть в Тихому океані, та визначте, до яких груп вони належать і як вони пристосувалися до життя у воді. Представники: китова акула, лосось, тунець, калан, морський котик, синій кит. Тихий океан – найбільший океан у світі та найглибший. Більша частина його розташована в західній півкулі обабіч екватора. Рослини і тварини. Покажи на фізичній карті півкуль Тихий океан. Розкажи, де він розташований та які материки омиває. Які природні умови в Тихому океані? Які рослини і тварини там живуть? Чому в Тихому океані багатий та різноманітний рослинний тваринний світ? Дякую за увагу! Ви впоралися! Молодці! Я вами дуже пишаюся!